Після вибухів на білоруському аеродромі Мачулищі радіолокаційний літак А-50, який пошкодили під час атаки дронів, полетів до Російської Федерації, очевидно, для ремонту. Про це повідомляє білоруський моніторинговий проєкт «Білоруський гаюн». Тим там зафіксували, що повітряне судно вже перетнуло кордон. Ймовірно, літак попрямував на 325-й авіаційний ремонтний завод, який розташований у російському Таганрозі. До слова, у соцмережах вже з'явилося відео, як дрон облітає аеродром Мачулищі. Його виклала громадська організація колишніх білоруських силовиків «Байпол». Саме вона взяла на себе відповідальність за пошкодження літака 26 лютого. Я вже неодноразово в наших етерах, пане Сергію, говорила про те, наскільки це серйозна втрата для авіації Російської Федерації, тому що таких літаків А-50 модернізації У, усовершенствований, розповіли мені експерти, саме так це трактується, їх всього 9. Це серйозна також апаратура, яка мала можливість фіксувати наші стратегічні якісь об'єкти, наші цілі, по яким вони могли наводити цілі. Водночас, те, що ми побачили, як сьогодні безпілотник сідає фактично на самий головний пристрій цього літака, це нівелює всі заяви про те, що ця ситуація була наземною, бо були схильні всі думати, що вона була наземною все-таки. Вона й дійсно була наземною, тому що був застосований саме цивільний коптер, DJI Mavic. І це є абсолютно невеликий коптер, він не може долати великі відстані. Тому, очевидно, група партизан, вона знаходилась за периметром литовища, але для розвідки запускала ось цей мініатюрний квадрокоптер. І ось по тому, як спокійно залетів, як сів знову ж таки на сам радар, тобто на основну частину цього літака, яка і є найбільш цінною. Тобто та покрівля, вона по вартості перевершує втричі саму вартість цього Іла. Тому що це на базі Іла зроблений, власне кажучи, літак дальнього радіолокаційного спостереження. І це є свідченням того, як, по-перше, порівняно легко підійти було до цього стратегічного об'єкту, це їхній основний аеродром прямо під Мінськом. А по-друге, що спокійно можна запустити коптер і абсолютно спокійно його звідти забрати. І так було здійснено, очевидно, білоруськими партизанами розвідку саме цим коптером, а вже потім з того ж місця було запущено ударні дрони, які були зроблені, знову ж таки, на основі тих таких цивільних, або ж кажуть, весільні коптери. І от завдяки саме великій кількості металевих кульок вдалося досягти значної площі ураження. Як бачимо, це абсолютно реально, і от маємо тепер і відео підтвердження.